Уже и плакать хочется от такой жизни, дожили. Половину пенсії Галина Григорівна витрачає на необхідні ліки. На один день життя у жінки залишається трохи більше 30 гривень. Там немає нічого в холодильнику. Все, то пачечка масла і пусти. Нету нічого. М'яса нема, молока нема, тому що на це нет денег. Тягарем для селянки є й комунальні платежі, суми яких останнім часом тільки зростають. Пенсійну ж реформу жінка називає ілюзією, адже більшість людей похилого віку досі виживають з низькими виплатами. Каже, місцеві вже давно мріють, аби влада приміряла на себе їхнє життя. Дадім 1700, і хай він проживе місяць. Хай у нас живе тут, ми йому і картошку дадім, ми йому овочі дадім, і 1700, і хай він проживе на 1700. Помимо того, що лікарства купити, ще й кому слуги заплатять. Та попри власні проблеми, Галина Григорівна переймається за тих, кому важче за неї. Філіповна! Філіповна! Допомагає сусідці Надії Пилипівні. У молодості 80-річна бабуся працювала у колгоспі. Зараз тяжко хворіє, ледве ходить, економить на теплі та їжі. Ой, їсти гаруси не все одно. Боже, Боже. Ой, Боже. Воно вчора манки на воді наварила. Уже ж молока тепер не докупиться. По-новому жінка не почала жити і навіть після пенсійної реформи. Сьогодні вона отримає лише 1500 гривень. Реформа пройшла, та я нещасна. У голоді, в холоді. Оце так і сидять люди. Бач, як зробили. От як я їм зроблю всякою 1000, 5000 пенсія, а в мене 1500 буде. Ну як же з ним справишся? Де ж ти будеш і в теплі, і в добрі, і їсти що-небудь? А так голова кружиться, бо їсти таке, яке їсти там. Таку маленьку пенсію Надія Пилипівна отримує через те, що не може підтвердити свої робочі дні. З подібною проблемою зіштовхуються і інші пенсіонери у селах в усій Україні. Адже до 1972 року у них не було трудових книжок і навіть паспортів. Деякі селяни не можуть підтвердити свій робочий стаж і після 1990 року, зокрема, через зниклі архіви. Саме тому фракція «Батьківщина» у Верховній Раді пропонує підвищити пенсії для сільського населення удвічі. Відповідний законопроект вже розробили і подали до парламенту. Всі ці люди на селі працювали в дуже важких умовах. І тому не враховувати їх стаж, який вони не можуть підтвердити, тому що жодних документів немає, це є несправедливим і неправильним. Тому наша пропозиція – вдвічі проіндексувати ці пенсії і далі розробляти повну законодавчу базу, де врахувати не лише тих, хто живе в містах, а й тих, хто живе на селі. І поки парламент розглядає пропозиції «Батьківщини», Галина Пилипівна говорить про не менш важливе – неконтрольоване зростання цін на продукти харчування. Згадує, за часів уряду Юлії Тимошенко продукти для людей були доступнішими. Для нас вони були доступні ціни. Так, так, отеє в тюрму то посадили, так уже зробили з тією Юлією, були за теє. Я ж кажу, хай їй Бог здоров'ячко дасть, наснаги, щоб вона всю всьому кров перемогла.